Весільний бум на День закоханих не очікується. 14 лютого припадає на понеділок, а у РАЦах в цей день вихідний. Втім, працівники Вінницького РАЦу зробили виняток і відчиняють двері молодятам. Бо як не крути, а справити весілля в такий день дуже романтично. У Вінниці в День закоханих одружиться щонайменше 4 пари. 14 лютого Вінницький РАЦ працюватиме понад норму. Зазвичай по понеділкам пари не розписують. Але для вінницьких закоханих було вирішено зробити виключення із правил. Та й бажаючих одружитися в символічну дату вже назбиралося. У цьому році так припало День закоханих на понеділок. І за бажанням ми вирішили, що понеділок буде реєстрація. І урочиста, і неурочиста, тому що були подані заяви, які хотіли 14-го зареєструвати шлюб. З 4 пар лише одна реєструватиме шлюб урочисто. Інші одружуються повторно і без зайвої помпезності. У РАЦі кажуть, якби День закоханих припав на вихідні, то весіль було б набагато більше. Наприклад, в минулому році, 14 лютого, у Вінниці народилося аж 34 нових сім'ї. Вони, можливо, би і хотіли би в День закоханих зареєструвати шлюб, але це випадає на понеділок. Тому весілля, якби святкувати в понеділок не з руки трішечки, тому що і на роботі друзі, і родичі, і знайомі. За словами Галини Левицької, вінницькі закохані полюбляють символічні дати. Наприклад, 10.10.2010 року у РАЦі був аншлаг. Це є віра. Напевно, це є сподівання у те, що воно принесе їм щось добре, я знаю. Якщо вони вірять в це магічне число, якщо вони сподіваються, що вони, якщо зареєструють цей день свій шлюб, і воно принесе їм неймовірне щастя на усе їх життя, то, звичайно, дуже добре. Нехай вірять. Співробітники РАЦу запевняють, для них бажання закоханих – закон. Аби їх одружити, вони готові працювати і понад норму.